закон. Ці люди зібралися на громадське обговорення. Місцеві мешканці проти будівництва біогазової електростанції в Новоолександрівській громаді. Взагалі, щоб цієї станції тут не було, возити курений помет по цим дорогам, які не призначені, щоб цього не було, не допустити. Це недопустимо. Пусть строять цю станцію возле цих курятників. Сергій також завітав на слухання, аби виступити проти будівництва електростанції. Каже, не хоче, аби поблизу його домівки переробляли шкідливі компоненти, необхідні для виробництва біогазу. Совершенно случайно узнали об этом, сидя на морі із інтернет-источника. Коли приїхали сюди, почали спрашивати односельчан, ніхто нічого не знає. І от смотрите, завод уже строять около года. Ніхто не в курсі його постройки. Яка екологічна катастрофа, ніхто об этом не говорить. Де ви тут бачите дорогу, яка б не зачіпала будинки? Підтримую людей і керівництво громади. Кажуть, дозволу на будівництво не давали. Сільська рада це питання не розглядувала, так як до нас ніяких звернень не було, так і було це не в компетенції, так, але після сьогоднішніх таких громадських обговорень є необхідність все-таки це питання розглянути з депутатським корпусом. Станцію будує товариство «Bioenergy Дніпро». За планом вона займатиме понад 3 тисячі гектарів. Підприємство перероблятиме на біогаз курячий послід та осади стічних вод Дніпроводоканалу. Керівництво каже, прагне знайти порозуміння з місцевими мешканцями. Можливо, буде ще одне зібрання, або, скажімо так, совіщання, де будуть определені точки соприкосновення, я сподіваюся, з тими, хто поставляв і говорив дані питання. Тому що ми знайдемо якийсь компроміс цих всіх рішень. Представники компанії заслухали збурених людей. Пообіцяли, що нададуть відповідь на всі запитання. Щоправда, у письмовій формі. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».